Вже третій рік поспіль за підтримки заступника голови Рожнятівської районної ради Олега Понайди проводиться традиційний дитячий футбольний турнір, який став проявом глибокої вдячності та поваги до наших героїв. До того ж, такі заходи – найкращий спосіб заохотити дітей займатися спортом. Цього року взяли участь 7 команд з нашого району. Турнір відбувся вдало, нам сприяла погода, сонячна. Це турнір не перший і в цьому році далеко не останній. Шквал емоцій, азарту та драйву вирували на футбольному полі. Кожна з 7 команд намагалася вибороти право стати найсильнішими та отримати кубок турніру. Зокрема, як і кожен гравець показав високий спортивний рівень та волю до перемоги. Хлопчики, бачимо, що б'ються до останнього, показують хорошу ігру. У фінальному поєдинку зустрілися команди Брошнів-Осади та Рожнятова. Перший тайм закінчився нічиєю. У другому таймі команда футболістів Брошнів-Осади забила гол у ворота суперника. Ну, та суперники були сильні, було важко грати. За підсумками матчів, тріумфаторами турніру стала команда Брошнів-Осади. Друге місце посіли юні футболісти з Рожнятова. І на третій сходинці – спортсмени з Лоп'янки. Переможці та команди-учасники нагороджені грамотами, медалями та призами.